8 отруєнь людей ботулотоксином, інакше кажучи, захворювань на ботулізм, сталося на Чернігівщині у цьому році. В одному випадку людина померла. Із цих епізодів більшість трапилися в Чернігові. Ботулізму насправді офіційно у нашому відділенні, в інфекційному відділенні Чернігівської міської лікарні за 23 рік було 5 випадків. Також з цих 5 хворих були хворі, які приєднані були до апарату штучного і вентиляції легень. Медики зараз проводять інформування населення для профілактики ботулізму. Важливо вести роз'яснення саме зараз, щоб не допустити отруєнь на новорічних застіллях. Враховуючи, що перші випадки захворювань у нас починаються саме на новорічні різдвяні свята, то якраз на початок листопада, за 2 місяці, ми плануємо провести таку масовану комунікаційну кампанію з метою підвищення обізнаності, такої сформування якоїсь настороги і розуміння профілактичних заходів. Крім того, що ботулізм смертельно небезпечний, його лікування ще й дуже дороге. Антитоксин в Україні не виробляється, його завозять як гуманітарну допомогу із Канади. Лікування в середньому вартує від 110 до 140 тисяч гривень. Головне джерело токсину, яким труяться люди, це неправильно оброблена в'ялена риба, так звана таранька. Щодо продуктів, що спричинили ботулізм у 2019-2023 році, це саме в нас реєструється риба в'ялена непатрена в 92,2%, далі консерви домашні і риба копчена. Знищити спори збудника ботулізму при нагріванні, кип'ятінні, стерилізації в домашніх умовах практично неможливо, адже вони гинуть за температури вище 120 градусів, яка здебільшого достигається тільки в промислових умовах автоколовування. В першу чергу необхідно, щоб рибу і рибні продукти споживачі придбали в офіційних операторів ринку, тобто це підприємства, які спеціалізуються, мають відповідне технологічне обладнання, на яких дотримуються відповідні законодавчі норми, на яких запроваджена система ХАСИП, тобто там ризик виникнення ботулізму значно практично зведений до мінімуму. Що потрібно, по-перше, робити, щоб уберегтись від ботулізму? Перше, це дотримуватись гігієнічних вимог при обробці риби, птиці, тварин. У максимально короткий термін після забою або вилову звільняти від кишківника і не допускати травмування кишківника та забруднення його вмістом м'язової тканини. Ретельно очищати продукти від забруднення ґрунтом. Для консервування використовувати свіжі, без ознак псування овочі та фрукти, дотримуючись рекомендованих вимог обробки банок, кришок, режиму теплової обробки консервів. В домашніх умовах продукти рослинного походження краще заготовляти про запас шляхом маринування або соління з додаванням достатньої кількості кислоти, цукру, солі в негерметично закритому посубі. Категорично відмовитись від купівлі домашньої консервованої, копченої, соленої риби та м'яса та інших продуктів на стихійних ринках. Якщо не будуть вони купувати рибу на стихійних торгівлях, я впевнений особисто в тому, що ризик захворювання на ботулізм в нашій області буде значно-значно менший.